з Голландії, яку привезли, і казав, десь дуже цікава технологічна плана. І подарував їй таку потрібну річ, як скатерка вишкарочної роботи. Іра приїхала ще на новий будинок. Я думаю, що ці речі її будуть якраз і... Щоб вони мали і практичне застосування, і згадували і поповідське. Тому я казав, прийду до тебе в гості, щоб обов'язково скатерка була на столі. І так. Потім зібралися всі великим колективом. У нас турізм загалом 25 колектив, чоловік осіб. Це і весь колектив Тік, музиканти, і шоу-балет Ірини Білет, Royal, і адміністратори, звукорежисери. Ми всі зібралися в Мукачеві. Таким гарним товариством, там ще приїхали кілька Ірини друзів з Києва. От якось так по-домашньому, просто посиділи. Безумовно, що сил особливо там не було гуляти з великим розмахом, тому що був досить великий перехід із Харкова окружено. Але достойно привітали, казали гарні слова. От, і дуже чудовий концерт був, це, напевно, що самий головний подарунок для Ірини.